Що, дубль 2? Це репетиція. Раз, два, три і... У славне місто Львів 17 москалів в Київку завітали побухать. І кожен той пацан, та й гасло партизан промовив без акценту разів 5. І цього досить, бо ласкаво просимо, на вході весело, сказав Петро. Вони зайшли туди, де сестри і брати за ненько можуть вивернуть нутро. Криївка як рентген, сканує кожен ген і зразу визначає, хто ти є. Чи зрадник, чи герой, чи просто геморой, шукаєш на сідаліще своє. Ідентифікація, загрози нації, провокації, пролити кров. Свідомо йшли туди, де сестри і брати за ненько можуть вивернуть нутро. Свербіли кулаки, на супині такі, сиділи хлопці вже 1 і 3. Та хоч би хтось один з місцевих бедуїн за жирою поліз до пацанів. Пішло, поїхало, щелепо вдихало, та досі приводу ще не було. Якого йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Співати нутро можна всі разом. Коли вже їхав дах, розвіяв весь напряг, завзятий наш поліський рок-н-рол. Ураз від твої недовіри, на паром драйвер прервін, зірвав клапани штурмою на підласі кабралін. І хороводами, столами, сходами, дружною рбою, дригати стрибати понесло. За рулю теж туди, де сестри і брати всі разом. За ненько можуть вивернуть нутро. За ненько можуть вивернуть нутро. За ненько можуть вивернуть нутро. Браво! Так, перерва для автографів, будь ласка.